Перенесли, отут у нас є місце. Доброго дня. Доброго дня. Чим можу бути корисний? Пане Андрій, на якій знаходиться наш майданчик дитячий, він належить. Була Ірина Михайловна. Це частина з правої сторони. На старій стороні, але В 84-му році був збудований і почав працювати цей садочок сьогодні на вулиці Зубрівській. З початком 90-х років було прийнято рішення, тому що діток тоді не було в садочках, віддали це приміщення під районну адміністрацію. Ми її звідси виселили. І наша задача, щоб в цей садочок вернулися діти. Фактично заново повністю ми робимо нове приміщення, лишаються тільки стіни. Повністю начинка, інженерія, все повністю міняється. В цьому році ми запланували відкрити тут 4 групи. Це є 80 діток. В тому році можуть сюди почати ходити. І в наступному році вже повністю завершити реконструкцію садочку. Це буде 190 дітей, зможуть сюди повноцінно ходити. Взагалі, якщо ми всі наші садочки, які колись були віддані в оренду, ми їх позабирали зараз, ремонтуємо. Якщо ми це все відремонтуємо, то фактично по місту Львову питання вільного місця зникне, тому що цього буде цілком достатньо. Можу сказати, що питання черги, напевно, цей садочок не вирішить, але багато дітей з Сахівського мікрорайону зможуть відвідувати цей дошкільний навчальний заклад, оскільки його планова потужність 190 дітей, але ви знаєте, що в групах і так навчається набагато більше дітей, оскільки велика є проблема із місцями у дошкіллі. Щодо відновлення груп у дошкільних навчальних закладах, то передбачено кошти на 12 об'єктів. Приблизно у 8 вже ведуться роботи щодо відновлення. Плануємо до кінця цього року відкрити ще 17 груп, а до початку впродовж цього року вже було відкрито 3 групи. На етапах робіт проводяться закінчені всі повністю демонтажні роботи, що стосується безпосередньо того крила. Повністю зроблене перепланування, усилення, металеві усилення і так далі. Проводяться зараз штукатурні, сантехнічні роботи, будуть приступати до системи опалення, працюють паралельно над покрівлею. Значить, блок, який за даний момент має бути запущений, вже практично закритий. Повністю проведені демонтажні роботи, нові роботи, облаштування даху вже завершується, хоча планується спочатку завершити повністю всю покрівлю по цьому даху, повністю комунікації, що стосується опалення, електрики, сантехніки, навіть повністю всього корпусу.